Так, ну що, це як проба, всім привіт. От чи хто мене бачить, а головне, чи хто мене чує, я думаю, хтось мені напише або потелефонує. Скаже мені Facebook на моїй сторінці. То що, товариство, чуть чи не чуть? Аби хтось мені дав знати. Ну, але будемо сподіватися, що все нормально. Навіть з моїми технічними талантами я все правильно наладнав. Отож, напевно, ми і почнемо. 19.00. Отже, книжкові вечори з Пен Юкрейн. Ось, справді, це Пен започаткував таку програму вечорів, письменники, автори щось там розповідають, розказують. Ось це вже триває досить такий довгий час, і скористався цією нагодою я, мені запропонували, я щиро вдячний, справді, бо мені так здається, що простір під час карантину багатьох людей, зокрема письменників, він звужується досить істотно, і, звичайно, тут я не виняток. Хоча, як говорять, багато авторів, багато письменників, скажімо, Тарас Федюк, я десь бачив, в Фейсбуку написав. Ну і для себе, я так вважаю, у мене теж точно так. Для мене особисто мало що змінилося. З одного боку, хочеться якихось... Ага, ось мені Катя, дякую, Катя Чанвай перекидає. Зараз, товариство, я маю скопіювати це посилання і почепити у себе на сторінці на Фейсбук. Ось, і тоді ми продовжимо це посилання на трансляцію. Я думаю, знову ж таки, при всіх моїх талантах в мене це мало вийти. Хоча ні, не виходить. Нічого. Посилання на трансляцію. Може, я його просто зараз, перепрошую, буквально хвилину. А можливо і вийде. Так, ставить. Ні, нічого в мене не виходить. Ну, не буду я зараз цим займатися, бо щось воно. Отже, як було анонсовано, там був такий невеличкий типу плакатик від Пену, що зустріч з Павлом Вольвичем, Павло Вольвич буде розповідати про роман «Сни Неофіта». Ну, ви знаєте, по-перше, я передумав розповідати суто про роман. Ну, по-перше, не дуже і цікаво, і я пригадую, у мене, дяка видавництву «Старого Лева», був досить таки потужний промотур, і не один, і не два, і там кілька блоків їх, цих промотурів. І в мене ще тоді було таке враження, що я тільки те й роблю, що розповідаю про роман, багато вживаю слів «я», там зворотів «мій», «моє» і таке інше, як я його писав, кому показував. І в мене вже тоді виникало таке враження, що вже всі все почули, всі все знають. Ну і тим більше зараз повертатися до роману, який все ж таки в мене є чітке переконання, що він написаний і виданий недавно, 2017 рік, це недавно, але все ж таки 3 роки, і всі, хто хотів почути, хто чув, про нього почули, ба більше дехто навіть і прочитав. От, ну якщо говорити серйозно, то роман був наклад, 2000, здається, роман розкуплений, в магазинах його немає, тому, ну, що про нього говорити. Були певні рецензії, хоча, знову ж таки, я не скажу, що вони, ну, там, чи змінили в моєму ставленні до тексту, чи там змінять в чиємусь ставленні, то я до чого веду. Говорити про роман було б не цікаво, тільки про роман. Тому, думаю, якось охопити це все трішки ширше, більше тем. І мені було б дуже цікаво, аби мені ставили питання. Тоді мені легше в такому режимі, знаєте, пінг-понговому, я завжди це підкреслюю на всіх зустрічах. Ось. І зараз я вже починаю дивитися
Якісь питання, можливо, вже є. Ага, добрий вечір, чути, дякую сердечно, підказують мені люди, що мене чути. Але, ага, ось навіть добре чути, видно навіть в Канаді. Ну, фантастика, як каже один мій знайомий, навіть в Канаді. Ага, і Катерина Чамлай, добра фея і хранитель, підтримує мене, каже, теж нагадує. Друзі, залишайте, будь ласка, ваші запитання до Павла Вольвича у коментарях від відео. Ну, а поки запитань немає, то, власне, вони є. Я так схитрю, я перейду відразу до запитань, які лишили на сторінці, на моїй сторінці у Facebook приятелі, друзі і взагалі різні люди, хто вже там був і щось написав. Ну, от скажімо, Маджента Айзенхарт питає: «У снах Неофіта твоє Запоріжжя спить під одним одіялом». Ну, це цитата. Такий промискуєтет у нинішній пандемічній ситуації виглядає вже далеким і неможливим, хіба що у снах. Сни – це наш єдиний захищений від вірусняка простір. Це завжди візія минулого чи майбутнього, а раніше обидвох водночас. Це дає нам, твоїм читачам, надію на нові сни. Чим снить зараз душа Вольвача? Ну, дякую сердечно за питання. Відразу трошки відкрию карти, що під цим ніком, чи як це модно називається, поганялом, відкриється мій добрий приятель з Львова, дипломат і поет в одній особі Володко Караченцев. Він сам зараз напружено працює. Ну, я думаю, він колись про це розкаже, і ми всі побачимо, над чим він працює. А я скажу так, отже, зараз я вже говорив, що багато таких подібних онлайн-конференцій організовують різні структури, різні організації, письменницькі і не лише. І це нормально, це цікаво, бо повторюю, карантин, простір звузився, людям хочеться спілкування. І я особисто з задоволенням дивлюся подібні розмови, вечори, і вони цікаві. Але я ловлюся на думці, що навіть коли вони цікаві, вранці на наступний день я починаю пригадувати, а про що йшлося, і пригадати не можу. І не тому, що це було, повторюю, не цікаво чи не енергетично. Забагато, бо зараз такий час, що просто потік інформації на один пласт накочує інші якісь новини, те, що було новиною під вечір, це вже просто його не згадати. Ніби хвиля злизала це на піску, якийсь надпис. Тому я вирішив зробити, не говорити про роман, а єдине, що пообіцяти, що зробити це коротко. Тобто вкластися у заплановані півгодини, ну а можливо там, якщо максимум там, треба буде докласти якихось, ну, 5-10 хвилин зверху на питання, можливо ще щось виникне. Тобто одне, що я вже можу зразу пообіцяти, що це буде недовго. І по можливості цікаво вантажити, звичайно, я вас не буду. Ну, до питання і Володимира Караченцева, і інші, ось я дивлюсь, тут є питання інших людей. Що роблю? Ну, знову ж, карантин, як у всіх, але я так жив завжди. Якщо я кудись там не їхав, не подорожував, то, власне, як знову ж сказав хтось із моїх приятелів фейсбучних, цей час ми ще будемо згадувати як якийсь неймовірний період, якого не було ні до того, ні буде пізніше. Бо це якраз можливість для дуже багатьох сісти, сконцентруватися і зрештою написати те, до чого ходив подумки в якихось довкола віршованих просторах, довкола прозових, нарешті сісти і почати втілювати щось таке уречевлене. Ну от я, наприклад, зараз таки справді, дякуючи, як це не можливо парадоксально і смішно звучить, дякуючи карантину цьому, я сів за таку давню задумку. Я навіть не знаю, як це назвати, та й не буду. Справа тут не в загонах, а в туманностях перспектив. Тому не буду там чітко казати, що це за річ, яку я пишу. Але я за неї сів нарешті.
І ви знаєте, оцей режим карантинний, він просто творить, я б сказав, дива. Бо я написав вже якусь, щоб знову ж таки не забігати наперед, якусь чверть книжки задуманої уже з Божою допомогою є. І я так думаю, оцей режим, оце життя, яким я зараз, цей триб, яким я зараз живу. Він десь віддалено, напевно, нагадує рік життя деяких письменників радянського розливу, принаймні дуже і дуже багатьох. От в ті часи, про які вони пишуть в мемуарах, коли вони переслідувані великими тиражами, зацьковані преміями, публікаціями в журналах високотиражних, і таке інше, відпочинками там в будинках відпочинку, дачах і таке інше, вони спокійно сиділи десь в Ірпіні чи в Паланзі, чи що там у них було, я не знаю, на Чорному морі, і сиділи і покусували рибчик, дивились з балкону вдаль і писали, творили, не думаючи про те, про завтрашній день, що буде завтра, як вижити і що робити після завтра. Зараз десь у мене такий віддалено схожий період, про який я повторюю читав в мемуарах. Але він може тривати не дуже довго, і з письмаками старого штибу тут навряд чи потягаєшся, бо поки є гроші, то і є натхнення. А рівно в той момент, коли скінчаться гроші, я думаю, тоді ж і кінчається у митця і натхнення. Там буде не до того. Але поки воно є, дуже-дуже продуктивно працюється. Я дуже задоволений. Виникають якісь колізії, люди, про яких я не знаю, вже сам забув, які були колись надзвичайно важливі. Все це відтворюється, проживаєш по-новому. Надзвичайно цікаво, надзвичайно інтересно, надзвичайно насичено. І знову ж таки напружено. Тому коли кажуть, що ой, як уже це набридло в чотирьох стінах. По-перше, не в чотирьох стінах, а по-друге, таки дійсно я не відчуваю якогось обмеження, якогось там, я не знаю, якогось тиску. І знову ж таки питали, тут я так схитрю, були в мене питання ще раніше. Зверталися з газети, з львівської газети «Експрес», здається, що а які там думки, що це, які висновки дозволяє зробити оцей період карантину, такого добровільного затворництва. Які думки? Насамперед, справді є можливість подумати про якісь речі такі, пафосно сказано, вічного порядку, про буття і, скажімо, небуття. Про небуття думати якось не завжди випадає, не завжди хочеться. Але от зараз, мені здається, саме той момент, особливо якщо є чим, звернутися, подивитися в себе, подивитися на ту ж таки нашу так звану цивілізацію, яка виявилася далеко не всесильною, як показали ці події. Хоч, власне, такого нічого не сталося, але принаймні навіть стало зрозуміло, що це дуже така крихка штука. І подмух вітру, і все це розсипається, невідомо на які там частки і атоми, можливо, саме зараз вже в нас. Ми вступаємо у період таких, знаєте, сутінків цивілізаційних, хто зна. Принаймні відчуття тривоги і непевності, я думаю, є в дуже багатьох. Так, ваша візія, Валерій Полковський. Ага, дякую, пане Валерію. Пане Валерій, наскільки я зрозумів, читач і мешканець, так, чи громадянин, як це правильно сказати, Канади. Ваша візія бачення майбутнього. Ой, це таке загальне питання. На загальні питання мені завжди, думаю, не лише мені відповідати важко. Візія майбутнього. Не знаю, в мене якраз нема візії, я від цього зізнаюся, потерпаю, в якому сенсі? Бо візії майбутнього, візії майбуття немає зараз, мені здається, в Україні ні в кого, принаймні в більшості тих людей, яких називають там важливими, значимими, принаймні ті, які крутяться в телевізорі,
Або навіть ось такі, як я, які в ряди годи прориваються на якийсь там напівпідпільний екран і теж щось намагаються там в такому кімнатному форматі філософствувати і умнічать. Так от мені здається, що саме візія майбуття – це те, чого катастрофічно бракує нині в Україні, в українському суспільстві, в українському повітрі. Що маю на увазі? Ну, зокрема, хоча б от такий яскравий приклад, той же ж такий Фейсбук зараз, нинішній, от мій, зокрема, ця вся стратосфера фейсбучна, блогосфера. Ось, ну, я не знаю, як у вас, у мене є відчуття, я думаю, дуже у багатьох, відчуття хаосу. Хаосу, безладу і, ну, крім тривоги, так, певності, а от, власне, саме от відчуття хаосу. І поки воно підсилюється саме оцим карантином, оцим затворництвом, перебуванням в чотирьох стінах, або там ходінням не далі, як до найближчого парку. Таке відчуття, що поки ми сидимо у цих своїх чотирьох стінах, тим часом з Україною щось відбувається. Ну, знову ж таки, пардон за пафос, ну, але таки я буду вживати ці слова «Україна», можливо, обійдемось без вітчизни, без Калиненьки точно обійдемось, але без України обійтися не вийде, бо, ну, мені, не знаю, як вам, мені, скажімо, тоді не дуже цікаво. Так ось, поки ми сидимо вдома, якісь спритні люди, людці, я не знаю, там, ну, власне, знаю, де вони взялися, і всі ви знаєте, демонтують все те, що було зроблено за останні, ну не скажу навіть там 5 років, за всі 30 років все, що було по цеглинці, по крихті викладено в цьому українському, прости господи, домі, ну, зараз іде цей демонтаж. І от найтрагічніше, скажімо, для мого відчуття, найприкріше, що якось запобігти, завадити цьому, я поки що не бачу можливості, і саме через цю відсутність візії майбуття. В мене її немає, я її не створив. Можливо, це моя вина, але я не політик, і навіть не політолог, не політтехнолог, я письменник. Що міг, те робив, роблю і зараз, але, ну, це враження цього хаосу, цього повного якусь роздраю, воно є, і думаю, не лише в мене. І якраз воно через те, що немає чітких напрямних, ні ідеологічних, ніяких інших. Те, що можна означити двома словами – візія майбуття. Я, мабуть, довго на одне питання пояснюю, але воно справді надзвичайно важливе. Бо, я повторюсь, це дуже чітко видно по клімату, настроях у Facebook. Ми десь, в принципі, всі люди одних інтересів, одної страти, і ось я вже який час помічаю, ну, одне і те ж. Тобто, відбулися вибори, звісно, результати мало кого влаштовують, я маю на увазі ту страту, яка є на моїх ФБ-друзях в цій спільноті. Але що натомість? Тобто, уже який місяць, рік уже, так? Да, рік минув з якоюсь такою мазохістичною насолодою, і я теж. Звертаємось до невидимих, знову ж таки, 73%, на них відтоптуємося, показуємо, які вони ідіоти. Ну що, дурні, ну що, з'їли? А як вам оце? Це все прекрасно. І я теж розумію і ставлюсь до цих людей відповідно. Власноруч, я писав про це, до речі, в Фейсбуці, власноруч люди пустили під укіс власну державу і поїхали сажати краток. Це було рік тому, в квітні, прекрасно, такі, знаєте, впевнені, бадьорі, українці, червонощокі, як правило, у всіх родичів в селі, коріння, все нормально. От вони весело проголосували і поїхали, куди поїхали. Зараз так само це триває, тобто зараз вони сидять по домівках, але що натомість? Зрозуміло, що ця влада, яка прийшла, ну, якщо це можна назвати владою, що це така ліквідаційна якась комісія, яка де швидше, де повільніше, де робить вигляд, що вона там щось робить. А на всіх парах демонтує українську державність. Ну, от так я це сприймаю.
Але знову ж таки, ну, в Фейсбуці перегавкується, перелаюється із громадянами, які проголосували за цю владу і казати, ну що, дурні, викусили. Як би це сказати, непродуктивно, трошки непродуктивно. Тобто, ну, запропонувати би вже за цей рік, за цей час якийсь орієнтир, якусь ідею і сказати, ось, якась сила, якась структура, а от цього немає, і це мене страшенно гнітить, і оце, що я називав візією майбуття, вона відсутня. Жодної політичної сили, в жодної там мистецької спільноти, в жодних моральних авторитетів, яких, як на мене, зараз в Україні або немає, або дуже-дуже хитро і розумно підмінюють справдешніх авторитетів, яких зводять кудись на маргінес, роблять маргіналами, напів там божевільними такими, знаєте, дурниками сільськими, а на передній план уже тривалий час, роки, витанцьовують, ну, зовсім інші люди, які там щось розказують, але по суті є абсолютними, вибачте, симулякрами і, ну, сказати простішою народною мовою, порожняками. Так, ваша візія, ну це вже було, і ще, зараз я тоді подивлюсь на своїй сторінці якісь питання, бо в режимі питань, мені здається, це найкраще, і ми вже пропрацювали 20 хвилин. Тут теж Валерій Полковський, потужний письменник. Чекаємо тут в Канаді. Дякую, пане Валерію. Ну, бачите, чекаємо тут в Канаді. Так, тут навіть не з огляду на коронавірус. Я б зібрався і поїхав, але є певні моменти. Ось, і звичайно, от повертаючись до карантину, до цього всього самообмеження, знову ж таки, я казав, що, ну, мені добре, я собі сижу там і відтворюю свої світи на папері, і це все добре, так класно, я завжди так жив, але без подорожей, звичайно, звичайно, потерпаєш. І от я в процесі оцього свого хаотичного мовлення пригадав, що саме, здається, сьогодні я мав би вже бути на Закарпатті, де саме сьогодні мав початися Чендей Фет, це такий і конкурс новели імені Івана Чендея, видатного українського письменника, потужного письменника, і Чендей Фет, тобто конкурс, який плавно переходить в фестиваль. Як на мене, це один з найцікавіших і конкурсів, і фестивалів. Я надзвичайно вдячний, що, ну, так склалося, що доля мене звела із тими людьми, із тим краєм, і, ну, страшенно прикро, що довелося відмінити і конкурс, і фестивалі, відмінити і поїздку. Ну, але я знаю, що є Чендей, є конкурс його імені, є фестиваль, і є ті люди, з якими я зазнайомився, і завдяки яким все це жевріє, все це живе, і просто жевріє, а воно, я впевнений, ще засяє, сяйне, свіне у вересні цього ж року, будемо сподіватися. Тому все йде нормально. Ось, до речі, зараз я бачу, чекаємо в Дубовому, це зрозуміло, люди, хто з Закарпаття, це закарпатські люди, це якраз та благословенна Тячівщина, Дубове, батьківщина Івана Чендея, куди плавно із Ужгорода, де розпочинається, ну, завершення конкурсу, тобто нагорода лауреатів, і потім з Ужгорода все плавно Чендейфест перетікає на ті благословенні терени. Там надзвичайно класно, я можу про це довго розповідати і присвятити цьому окремий випуск. Справді, от, користуючись нагодою, все ж таки дійсно, тут це не там в плані реклами, чи це не комерційна штука. Нас зараз, напевно, дивляться багато людей, які часто сідають за клавіатуру, чи так же ж, як я, пастарінки, як кажуть росіяни, пишуть від руки. Так от, зверніть увагу на цей конкурс короткої новели, взагалі новели. Рекомендую, справді рекомендую. Це дуже-дуже цікава річ. Так, ну ще ось в мене питання звідси, що я казав, я трішки схитрю і подивлюсь.
цьому. Що ви рекомендуєте прочитати? Ваші сни Неофіта вийшли ще в 2017 році. Далі буде, щось нового з'явиться з-під вашого пера незабаром. Ну, я вже говорив, що це не так і давно, 3 роки тому, тим більше, що я багато де побував і охопив і схід, і захід, і центр. Це все завдяки видавництву. До цього часу по сьогодні я вдячний, розумію, що сам би я цього, звичайно, не зміг зробити, і це було надзвичайно корисно. Як модно казати, досвід. Це був такий от досвід, хоч в цьому сенсі це смішно говорити, ну, але досвід, справді. Ну, а що нове, то я так казав уже, пишу, але про що не буду поки що говорити, не буду уточнювати. Туманність перспектив, як зараз бачите, щось планувати. Хто думав, що відбудеться з цим коронавірусом, скільки полетіло планів, шкереберть, всіх якихось там установок, ну і таке інше. Прогнозувати, ну, важко щось прогнозувати, хоч, до речі, ось питають і питали, у зв'язку з кризою, чи не впаде попит на книжки, як ви прогнозуєте, якщо тут можна взагалі щось прогнозувати. Ну, справді важко щось прогнозувати. Я так думаю, що він і так уже впав, той попит, але думаю, що впаде ще більше, позаяк, ну, коштів у людей аж ніяк ця криза не додасть, а криза буде, я так от читаю, ну, якісь такі фахові речі, бо сам я не фахівець в економіці. Ну, так от, провідні фахівці кажуть, що буде досить серйозна криза і, можливо, за своїми наслідками десь співставна, співмірна із великою кризою 29-го року, великої депресії, пам'ятаєте? Воно красиво, я сам дуже люблю американські фільми, і не лише американські, про ті часи, у нас коли показують всі ці бутлегерів, мафію, ось веселих хлопців в двобортних костюмах, але часи це були надзвичайно важкі, як я розумію, і ось щось подібне може бути накрити світ. І зараз, принаймні, в Україні точно буде спад економіки, тут не треба бути якимось аж таким фахівцем і там високочолним спеціалістом, ну, вже прогнозують спад на 8% ВВП, то зрозуміло, що грошей у людей не додасться, і, ну, можливо, будуть такі часи, що не про книжки там доведеться вести речі, а про речі більш прості, земні, як то шмат землі, клапоть, знаєте, городи, це мрія кожного українця, не усіх є. Шмат землі, там якісь крупи, сіль, горілка, можливо, ну ще щось. Так що отаким чином все воно буде трошки приземніше. А хто любив книжку, хто любив слово, він все рівно буде читати. Це безумовно, скажімо, поезія. Ви думаєте, зараз багато таких справжніх любителів і поціновувачів поезії, навіть серед тих, хто собі навіяв, що він любить поезію чи розуміє? Ні, звичайно. Це не я придумав. Кажуть, що поезію цікавиться, ну, 3000, умовно кажучи, людей на будь-яку країну чи будь-яке суспільство. Ну, в середньому, звичайно. Тобто ті люди будуть в будь-якому разі, їх ніщо від слова не відтрутить, не віднадить, і все буде тривати. Так, я перепрошую, товариство, я дивлюся. Ну, питань немає. Можливо, щось я і технічно не допрацював, а можливо, я чогось і не добачив, і не знаю. Тоді, ну, в мене є ще з цього комп'ютеру, ще тут кілька питань, бо до карантину де були за кордоном? Ну, за кордоном я був з одного боку і багато де, а з іншого боку, звичайно, хотілося б побільше де побувати. Ну, зараз не випадає говорити про ці подорожі, бо, напевно, вже всі засиділись і хочуть кудись пошвидше виїхати. Так, на сайті видавництва «Старого Лева» довідався, що ви перепробували нацять професій від художника-оформлювача до сантехніка. Це були пошуки себе чи обставини. Ну і те, коли ти знаєш, хто ти є по життю, то ти тоді йдеш прямо, тебе не кидає там якісь різні боки. Ти йдеш, і, ну, а я не знав досить довгий час, хто я, через те я звивався, як вуж на пательні,
От, вибираючи, шукаючи, кидаючись, а хто, а що, а де, а це моє, а це ні. Ну, багато куди кидало. І я пам'ятаю, що майже кругом, де я не був, ну, це переважно заводи. Я танцював під вертушку в кінці зміни, щоб пошвидше вискочити за паркан, бо будь-яку там хвилину я сприймав як власну образу за забором. Я не кажу, що там було погано. Ні, там не було погано, там були прекрасні люди. Зараз я навіть згадую з певним таким, з певною ностальгією і замилуванням. Але це було не моє. І коли я узнав, намацав оці ходи в повітрі, те, що моє, я тоді дійсно став, щасливим. Я відчув, що це твій шлях, а все попереднє було. Воно повинно було бути, я від нього не відмовляюся. Але... Ну і наостанок, от якраз я бачу, вже 30 хвилин є. Все ж таки, я думаю, до снів неофіта ми не будемо вертатися, бо вони вже прочитані, вони рекламовані, вони навіть розкуплені. Був момент, коли я читав такі, знаєте, звіти у магазинах, скажімо, в Запоріжжі, там за літо якогось, лідер. І це мені було приємно. От оце головне, і я знаю точно, що є читач. В мене є мій читач, до якого я ставлюся дуже тепло, дуже приязно. Зізнаюсь, я свого читача люблю, бо я знаю, який це відбірний, вишталтуваний, рафінований і добрий, і теплий читач. Це найкраще із того, що. Із того, із тієї, з тих страт суспільства, які мене оточують. Я знаю, що це мій читач. Озираючись назад, можете сказати, який фах був найприкольніший? Ну, зрозуміло, що це продавець вантажних у магазині автозапчастини на базарі в Запоріжжі, на колгоспному ринку. Ну, по-моєму, вже самі назви. Це щось таке, знаєте, віє якоюсь романтикою. Магазин, автозапчастини, базар, і при тому, що я абсолютно нічого не тямив, та й зараз не тямлю у цій штуці, ну, тобто під капотом, піднімаєш капот, і далі я просто, потім я дещо навчився, ну, але мало я тямив, що при тому, ти працюєш в магазині, але це ж нічого не означає, бо, ну, і це ж час, 90-ті роки, це ти виходиш, потрапляєш зразу в гущу цього базару, там як хорти бігають наркомани, там якісь дівчатка, там до тебе в магазин заходять кавказці і кажуть колца єсть, а там галичани питають карбюратор. А там заходять цигани, до речі, з Калантирівки, це один такий з найстаріших районів Запоріжжя, і говорять між собою по-українському, і тобі їх хочеться обняти і поцілувати. А ще ж молодість, а ще ж духу цих змін, перемін. Ну, 90-ті роки, багато хто їх згадує із якоюсь такою прикрістю, бо це були роки приниження, безумовно, з багатьох, та з суспільства, по суті, багато в чому знущались, було знущання. Але це були і дуже цікаві роки, роки змін. Це той чорновик, де прописувалось наше нинішнє життя. Ну, як воно прописалось, так воно і є, так було. Але це багато в чому, до речі, відповідь, чому писався цей роман «Сни Неофіта» про 90-ті, хвацькі 90-ті, навіщо це було. Ось. Я завжди казав, мені хочеться по самий лікоть засунути руки в реальність, в живе життя. І по мірі можливостей це робив, роблю і буду робити, бо, власне, кожен вибирає, я не кажу, щось краще, щось гірше, кожен вибирає собі, автор вибирає, про що писати сам. Немає кращих тем, гірших тем, як там підходить зовнішні якісь ландшафти, внутрішні пейзажі, ділити волосину за 40 частин. Але все ж таки, оце живе життя, про яке я завжди кажу, час, доба, люди в цьому часі. Мені здається, це і є головним хлібом літератури, принаймні без якого літературу уявити важко, чорним хлібом. Решта, ну, це такий, знаєте, каструльний подзвін над суч літ процесом стукання, покласування косметичок, шелест клавіатури, ще чогось.
Ну, але скільки авторів, скільки і поглядів, і література триває, і чому свідчення, до речі, і отакі наші з вами зустрічі, такі вечори, такі розмови. Ну що ж, я думаю, 35 хвилин ми поговорили, щось я зміг означити із якихось таких найближчих своїх перспектив, щось встиг розказати. Ось, я думаю, що не було сумно, не було нудно, а чого не доказав, я думаю, що ми ще будемо зустрічатися. І найбільше, що я спробую сказати, і зараз роблюся, намагаюсь це говорити, це над аркушем паперу. Власне, тут от, в цьому випадку, в своєму, я не вдаюсь до якихось там символів, евфемізмів. Так і є. Аркуш паперу, я пишу від руки, завжди про це кажу, можливо, вже зайвий раз. Ручка. Все, що не доказано, все лишається там. Мені здається, основне письменник говорить в тиші і в тому художньому просторі, який він намагається створити. Я дякую вам, що були зі мною, слухали мене. Дякую Пен-центру, дякую всім, хто долучився до організації цієї розмови. Дякую всім, хто слухав, хто щось почув, хто ставив питання. Мені було приємно, я відчував і енергію, і якесь тепло. Спасибі, можливо, щось було не так, зокрема технічно. Ну що ж, перший раз, та і це дещо не моє, як і торгівля в автозапчастинах. Ну але що ж, все треба опановувати. Отож, до зустрічі, до побачення.